Відповідальність за зірваний опалювальний сезон у Смілі має нести мер міста. Про це заявив лідер фракції «Блок Петра Порошенка» Артур Герасимов. За словами депутата, після реформи децентралізації початок опалювального сезону повністю залежить від місцевої влади, а міський голова не проконтролював підготовку міста до зими. Нагадаю, без тепла у Смілі залишилися майже 100 тисяч жителів. Холодні батареї були навіть у дитсадочках та лікарнях. Газ на котельні подали тільки напередодні після відповідного наказу президента. В Україні більш ніж 1500 міст, селищ, сел. І всі підготувалися. Всі займалися тим, що готувалися до сезону. А мер Сміли, наскільки ми знаємо зараз, замість того, щоб цим займатися, він премії роздавав собі в тому числі. І ці премії, вибачте, враховувалися навіть не сотнями тисяч, а мільйонами гривень. Якщо не помиляюся, 15 мільйонів було витрачено на премії співробітникам мерії замість того, щоб, вибачте, займатися опалювальним сезоном.